На час комендантської години в Одесі закриють вокзал та скасують поїзди. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомили, що обмеження у пересуванні діятиме з 22.00 1 травня до 5 ранку 3 травня. У цей час одеситам заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток та посвідчень. На іншій території Одеської області режим комендантської години залишається без змін, а приміські поїзди, які курсують в Одеському регіоні та не заїжджають до обласного центру, продовжать рух. Заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін в ефірі загальнонаціонального телемарафону повідомив, що комендантська година в Одесі пов'язана із сумнозвісною датою 2 травня 2014 року, оскільки Росія щороку спекулює на цій темі, влаштовуючи провокації. Нагадаємо, минулого разу час комендантської години змінювали на Великдень. Спочатку обласна військова адміністрація заявила про скасування будь-яких обмежень Великодньої ночі, проте пізніше повідомила про послаблення обмежень лише на одну годину.